Привіт! Ти дивишся на серйозну розмову. Шоу, де люди різних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду! Привіт, я Віталія, мені 37 років, майстер з депіляції. Ну, депіляція – це ж як одна з видів, да? Тобто ти майстриня з видалення волосся, тобто є там депіляція, епіляція. В чому різниця, от, до речі, щоб одразу? Здебільшого, є епіляція, це рахується лазерна епіляція і електроепіляція, та, що видаляє волосся назавжди, повністю, то, що рахується. І депіляція, до цього відносяться види шугаринг, воскова депіляція, бритва, епілятор. Ага, все, тепер понятно. Перше питання, яке мені прийшло на думку, чи часто ходять на депіляцію або епіляцію чоловіки? В моїй практиці чоловіки є, ходять стабільно, але не багато. В цілому, я думаю, що є студії або майстри, які спеціалізуються виключно на чоловічій депіляції, там, звісно, клієнтів чоловіків більше. Угу. В відсотковому співвідношенні скільки до тебе ходить дівчат, а скільки чоловіків? 10 на 90. 10 чоловіків, 90 дівчат. Я так і думав чомусь. Так, а поаплодуйте, хлопці, хто ходив на депіляцію колись. Це твій чоловік. Це мій чоловік, да. Так. Ну, скажу вам чесно, не я його заставила робити депіляцію. Це виключно його ініціатива, так. Добре, хорошо. Да. Ну, якщо ви в Ютубі не почули, ребята, ніхто не зааплодував, окрім чоловіка Віталія. Отже, тоді наступне питання з цим пов'язане. Хто краще витримує біль? Це ж у тебе часто кричать клієнти взагалі на сеансах? Ну, як сказати, кричать. Всі по-різному свої емоції показують. Хтось кричить, хтось співає навіть. Так, такі нотки яскраві. Ну, мені здається, що чоловіки, вони більш стримані в емоціях. Вони можуть там кулаком об кушетку або стиснути зуби, так... Я можу! Але в загальному дівчата більш емоційні. Зрозумів. Блін, я думав, тут може буде якась цікавинка, що насправді чоловіки не вміють утримувати біль. Але ні, ну насправді я думаю, що просто чоловіки реально не проявляють емоції. Все, я думаю, що їм плюс-мінус так само боляче. Проявляють, просто рівень проявлення емоцій чоловіків інший. Не такий яскравий, типу, не такий, ну це не крики, це мати здебільшого. Чого так довго? І це він просто в черзі сидить, навіть ще не почалась депіляція. Тоді отаке питання. От я просто чоловік, я ніколи там не був. І скажу відверто, мій найголовніший страх – це біль. Ну, тобто я не готовий витримувати біль, стучать по кушетці і так от. Окей, можна питання? Я просто швиденько, потім ти задаси. Чи можна робити депіляцію з анестезією якоюсь, чи з якимось обезболом, чи це фігня буде? Це фігня. Я розкажу чому. Тому що всі ці крема, які використовуються для обезболу, наприклад, татуювання або в анестезії, коли колять там губи чи обличчя, так само можна мазюкати і на лобок, наприклад. Але рівень проникнення цього крему обезболу, воно діє максимум на 2 мм. Тобто корінь волосся знаходиться трошки глибше, і відчуття все ж таки є. Просто вони такі притуплені більше. Можна, але ще чекати 30-40 хвилин. В мене немає часу на то. Я можу дати м'ячики в ручки, я можу дмухати, щось розказувати на вухо, змінювати картинку, тему, тобто, щоб не було зацикленості на відчуттів. Я працюю доволі швидко, тому в мене всі виходять задоволені і повертаються, і чоловіки в тому числі. Зрозумів. Тоді що ти хотіла спитати? Давай повернемось до того питання. Стосовно болі. Коли до мене приходять, неважливо, дівчина чи чоловік, і питають на рахунок, чи буде мені боляче, я завжди запитую, який вообще є досвід болі в житті людини. Це зуби можуть, да, боліти дуже сильно. Можливо, якась травма фізична. Хтось там ходив до косметолога. Ну, мій досвід косметолог в рази больніше, ніж шугаринг, воск чи лазерка. Тому, якщо згадувати, що там щось больніше, то депіляція, вона, типа, ні о чом. Ну, мені больно було, коли виривали волосся мені. А де? Ну, не знаю. Ну, дівчина мені може по приколу іноді повиривати десь волосся. Ні, ну на ноге, наприклад, мені больно на ноге. Це познається в сравненні, як в досвіді своєму. На нозі. Якщо це різко робити, і ти таки не очікував, що з тобою буде, звісно, ти скажеш, ай, какого хера. А якщо це ціленаправлено, ти розумієш, для чого ти це робиш, ти будеш це витримувати. Блін, ну ладно, хорошо. Ну, до якої болі я звик, це з носа. От з носа я вже привик.
до речі. З носа не так больно. Тримером? Я їбав в рот. Я її надію. Ну, у мене насправді є насадка під ніс, але я не знаю. Я що-то вона теж якась стрьомна, чесно кажучи. Я про. А у вас, хлопці, у вас нема такого, що ви сидите, як типу, знаєте, коли розмовляєте по телефону, що-то тіребіте, а ви, наприклад, сидите і вириваєте собі волосся з носа. Нема ось такого? У мене теж немає, йдемо далі. Добре, наступне питання. Яка найпопулярніша частина тіла? Що найчастіше депілюють, епілюють? Які давай найпопулярніші взагалі? Це що? Пахви? Пах? Давай подумаємо, де ми, в принципі, можемо робити депіляцію. Пахви? Пах? Пахви, попа? Пах, попа. Це чоловіче питання? Це про чоловіків? І чоловіче, і жіноче, давай. Ну, як жінки, ми почнемо взагалі з голови. Да? В нас є брови, можна висмикувати воском, а не пінцетом. А-а-а. Нос, верхня губа. Підборіддя, в кого є волосочки. Угу. Далі йдемо по лінії хвоста, те, що росте ззаду. Того. Бакенбарди, пахви, пах, лінія живота, або животик повністю, угу. Спина, поперек, попа, ноги повністю, пальчики на ногах. А, ну, по руки, факту руки. Усюди та, взагалі, майже робиться депіляція. А, можна як... все, окрім чоловічої бороди, я не роблю бороду. Ну це сложно, да, навірно? Чи... Це наслідки, про які ніхто просто не думає, а я, в принципі, працюю так, щоб не нашкодити. А потім роздраження якесь, якщо дуже... іменно з бороди виривати, так? Да, да? Да. Все, я зрозумів. Так, а стосовно, яка ж все ж таки найпопулярніша частина тіла? Це пах, навірно? В жінок це бікіні, глибоке бікіні. Угу. І можу сказати, що чоловіки так само роблять глибоке бікіні, але не з тої точки зору, як дівчата. Попа. Попа. Да, тому що чоловіки валахата попа. Я, чесно кажу, я не розуміла перше, коли я почала працювати з чоловіками. І я задаю питання так, що ми саме робимо? Там лобок, мошонка, міжсідничка. І всі такі, та, міжсідничка в першу чергу. А чому? Я тобі поясню. А чому? Тому що це най... Ну, якщо хлопці, давай так, хлопці взагалі не приучені до того, щоб ходити кудись, щоб видаляти волосся. Хлопці завжди це роблять самі. З усього, що я, наприклад, брию, це обличчя, пахви, зона глибокого бікіні. Чоловіків так само глибоке бікіні. І якщо взяти ще попу, яку я не брию, до речі, по цій причині, з усіх цих видів частин тіла попу брити найважче просто. Вона у тебе ззаді, ти це її не бачиш. Це фізично складно. Фізично це складно просто. Я там чуть-чуть колись набагався раді просто експерименту, як, ну, попробувати. Ну, брітва, я взагалі зможу там щось зробити, але це щось так було, коротше, складно, що я навіть... Оце біль моя, я прям хотів, у мене тут записано, я прям хотів з тобою поділитися. Що? Сука! Приходь до мене, я тобі покажу, що таке щастя. А що взагалі у чоловіків таке тупе розподілення волосся? Чому все на жопу йде? Все йде на жопу. У вас теж така проблема? Ні, проблема в тому, що там воно потім заважає чомусь вам. Я не знаю, чому жінкам воно не заважає так? Да! Дякую. Якщо хтось тебе чув, хлопець сказав, що підтратися складно. Типу, складно, ти довше більше бумаги витрачаєш. Ось, ти робиш депіляцію, в тебе є мінімум там 14 днів кайфу просто і перерви від складнощів витирання. Всього 14 днів. Господи, то я просто це не знаю. Ні, мене, ну, лазерка, то, звісно, довше. Мене це от просто, про депіляцію. От жопа мене так дратує, просто неймовірно. Я так заздрю хлопцям, у яких від природи мало волосся, бо у них насправді от іменно і на попі, ну, плюс-мінус нема. А от мені цікаво, теж, у мене досить волохаті ноги, і, ну, і попа теж, я вам чесно скажу. І я не буду показувати, не смійтеся. І я просто думаю, от я, наприклад, побрию собі попу. У нас весь випуск буде про бриття попи, якщо я типу, заради цього тебе запросив. От, наприклад, у мене, от, типу, йде, давай, якби, показуй. Попа, і у мене йде потім це ноги. Це задня частина бедра. Оце, от, да. Ага. А оце попа. Так. І от, наприклад, я собі побрив попу, так. І у мене потім, що, чітко йде волоси, типу, лінія по попі йде, тут лиса попа, і йдуть волоси. Воно ж буде дивно виглядати, це ж треба якийсь переход робити, ти, як фейт, типу. Ти труси по ці, що не плавки, а, типу, там, шортики, боксерки. Ну, так само труси закривають частину, що, і так виходить ні, волосся труса... і труси. Якщо а так, волосся і гола попа. Якщо в трусах ходити, то взагалі нахуй брити ту жопу. В принципі, типу... можна ж робити не всі сідниці. А оцю частину, яку я називаю міжсідничка. Ага, все, ну, я поняв. Тільки я так називаю, в принципі. Ну, просто, да, ну, у багатьох просто, якщо росте волосся, то воно якраз міжсідничі росте, а у мене прям 100% площини.
У мене навіть немає якогось розподілення, що в міжсідничі більше, а там десь тут на самій булці менше. У мене просто рівний слой, як посіяли, коротше. Ти можеш замовити дизайн. От щось прибираємо, щось залишаємо. Фух, блін, ужас. Коротше, ставте лайк і пишіть комент, хлопці, якщо вас теж напрягає момент з волохатою жопою, бо мене думаю, дуже сильно напрягає. Я думаю, що багатьох всі хвилюються, бояться йти, але нічого складного. І не так уж прямо і боляче. Особливо міжсідничка, до речі, не така чутлива. Взагалі не чутлива, так? Да? Ні, вона чутлива, але не настільки. Угу. Там нема такої кількості нервових закінчень. Зрозумів. Фух, так, тоді поїхали далі. Ну, якісь, типу, я хотів швиденько різниця між видами депіляції. От що саме відоме? Це, типу, шугарінг, воск? Шугарінг, воскова депіляція, лазерна епіляція. Наразі дуже популярна процедура електроепіляції. Ну, поки що я нею не займаюся, але є в планах. А бритви ви бриєте просто там, наприклад? Чи ні? Чи... Я маю бритви і можу підголити дівчину чи хлопця перед лазерною депіляцією, коли там людина погано себе підбрила. У нас же зараз проблеми зі світлом, і хтось там в темну, то я допомагаю в цьому випадку. Але так, щоб гоління з нуля, ні, я не роблю. Я пам'ятаю. Ну, мало ли, я думаю, може, ви як в барбершопі, там, типу, тепле полотенце на пах спочатку кладете, потім опасне. Ну, ладно. Це вже спа-процедура якась. Да. Добре, хорошо. В чому тоді переваги там шугарінга, воска? Типу, я так поняв, що лазерна епіляція видаляє надовше волосся або назавжди. Так. А шугарінг і воск, от в чому, типу, бо вони ж однаково. Це момент, коли працюють. Ти хочеш добитися от прям максимальної гладкості на зараз. Наприклад, ти їдеш в відпустку на там 10 днів, ти в Єгипті на морі чи в Туреччині, та наразі не знаю, як у кого виходить, але ти не хочеш думати про те, що тобі треба голитися, ти не хочеш думати про те, що в тебе буде роздратування, ти одягнеш купальник, в тебе буде просто все червоне і роздратоване, а ти хочеш бути красивою, спокійною, відпочивати, релаксувати, не думати про гоління. І от на той факт дуже класно підходить саме депіляція. Шугарінг чи воск? Або в тебе побачення, ти хочеш піти і бути готовою, знати, що там ніяких сюрпризів не буде з точки зору реагування шкіри на бритву. Угу. Ось це просто підготовка до. А от я теж так думав, що багато комфорту. Ж, напевно, багато хто йде на депіляцію там перед сексом, наприклад. Може, у вас є якась функція, типу, виїхати на адресу швиденько? Нема такого, не думали додати? Ні, не думала. Ну, по-перше, це треба час. По-друге, це на дивані взагалі ні разу не прикольно. Втретє, процес потім може піти взагалі не в ту сторону. Ну, краще та паста буде літати по хаті. Я поняв, таке ладно собі. Тоді. А ти, до речі, от одразу якраз сказала, от за там відпочинок і так далі. Є таке, що там, наприклад, влітку у тебе більше замовлень. Ну, на 100% влітку більше замовлень. Депіляція, саме шугаринг воскова, здебільшого сезонна. Так, влітку сезонна. Починає з 8 березня. Я б може, навіть 14 лютого. І все більше записів. Найбільше це, звісно, влітку. Це травень місяць і серпень. Це як було до війни, до початку повномасштабки, до ковідних ще часів. Отака була тенденція. Свята, відпустки. Потім перерва, Новий рік. 14 лютого, 8 березня і так далі. Поняв. Ну, наразі все у всіх по-різному. Хтось приїжджає в Україну на якусь відпустку в Україну, робить всі свої б'юті-послуги в Україні, бо тут дешевше їдеть. Хтось робить, коли в нього є фінанси, приходить на процедуру. Ну, тут вже в залежності. А хтось вибирає для себе лазерку і мусить ходити, звісно, по графікам. До речі, народ, зараз сезон відпусток, літо. Якщо ви можете виїжджати за кордон і плануєте собі якийсь відпустку, якийсь відпочинок, то не забувайте про страховку туристичну від Hotline Finance. Хотів щось спитати для комунікації, але ладно. Що ти можеш сказати про Hotline Finance, типу? Класна. Класна страховка. Дякую. Так, да, народ, на відпочинках стається всяке, тому краще мати при собі медичну страховку від Hotline Finance, яку, до речі, можна оформити прямо з застосунку Hotline Finance, а по моєму промокоду DT10 ви навіть ще отримуєте 10% знижки. Хіба це не класно?
До речі, не в тему трошки про страховку. В мене був випадок, коли в мене була страховка. Я приїхала в Барселону і в перший день отруїлася. І отруїлася з алергічною реакцією такою до майже до анафілактичного шоку. Ми дзвонили в страхову, а вони такі, ще не вмираю, ну то й добре. В Hotline Finance такої хуйні немає. Hotline Finance. Дивовижно швидко здав інтеграцію, ребята. Ідемо далі. Чи вважаєш ти непоголену жінку 10 з 10? О, я думала, що ця тема буде підніматися. Я виключно за те, що кожна жінка в незалежності від має вона волосся, де вона має то волосся, в якому вигляді, вага, худа, товста, вона 10 з 10. Завжди, ever. Якщо що, я теж так вважаю, це якби просто питання було заход, в принципі, на всю цю тему. Отаке далі от хотів би говорити, я знову ж таки погоджуюсь з тобою абсолютно, але я знаю, що деякі дівчата можуть комплексувати з цього приводу, особливо, ну ладно, типу ноги і все таке, це понятно, це якби дуже розповсюджена штука. Я от просто чув, що дівчата дуже часто іменно комплексують з приводу у цих, ну, оцих волосся, вусики. Типу над губою, ці вусики, да. Бо я навіть часто зустрічав, що на дівчині це навіть особо і не видно. Ну, тобто, ладно, буває, коли вони там темні, наприклад, і там це може кидатися в очі, хоча насправді теж нічого такого в цьому не бачу. Але, коротше, дівчата паряться за верхню цю губу. Що ти скажеш? Типу, ти вважаєш красивим, якщо там волосся, чи краще його убирати? Ну, я, звісно, за те, щоб прибирати, то, що заважає, особисто вам. І в мене... Все, тебе закенселять, дякую. Зараз будуть писати в коментарях. В мене були випадки, коли я дуже бачу, що є що прибрати, воно просто яскраво видно під світлом і не тільки, але людині з цим окей, вона ну, не надає цьому значення якесь там, їй дратують там волосся на ногах, може ще в якихось зонах, але не верхня губа. А є навпаки, там нема що прибирати, а до мене приходять і губу, і нос, і ручки, а там от просто того волосся навіть не видно, і мені як майстру його не видно, але хочеться. Угу. Зрозумів. Отаке тоді питання. Чому чоловічі волохаті ноги – це окей, а жіночі волохаті – не окей? Я не знаю, може ти шариш, чому так трапилося, може, історично? Мені здається, що тут взагалі історично не знаю. Це ж така реклама, да? То була бритва Gillette свого роду, що всі мають бути поголені, це, типу, прикольно. А далі мені здається, що от чоловічі ноги волохаті, вони, якщо доторкнутися до волосся, воно, типу, м'якеньке, воно не заважає, не колить, не тре. І це я недавно побачила в рекламі захист від комарів. Ні, це правда, до речі, це реально правда. А в жінок, які, наприклад, поголили ноги, потім воно відросло, воно заважає, воно колиться, воно дратує. І це некомфортно. Тоді краще ізначально не голити, бо у чоловіків, якби вони голили, у них вже теж би відростало, типу, так жорстке волосся ж, правильно? Ну, наразі вже тенденція така йде, що батьки, матері своїх дівчат, які мають там вік 12 плюс років, які мають багато волосся вже вираженого, то відводять вже на процедури депіляції або лазерної епіляції, щоб не відчувати себе, ну, там, поганою і забуленою, і щоб там 18 років, наприклад, цього волосся вже не було і не було проблеми. Я поняв. Ну, все одно, блін, не знаю. Я от, чесно, не знаю, як до цього поставитися, бо, знову ж таки, я теж вважаю, що кожна жінка і чоловік, вже, неважливо хто, повинен ходити так, як, типу, цій людині хочеться. Але стосовно, типу, от, наприклад, ніг, бо це теж, якби, скажімо так, базована частина тіла з точки зору видалення волосся. Я, як людина, можу сказати, що волохаті ноги у будь-якої статі – це окей. Але як чоловік, я признаюсь відверто, що особисто моє вподобання – це побриті ноги. І я, коли про це сильніше замислююся, я розумію, що це, скоріш за все, навіть не мій вибір, не моє вподобання. Типу, скоріш за все, це просто це трохи як нав'язано суспільством. Якби ми, от всі, хто сидить в цьому залі, якби ми народилися, от хлопці, давайте хлопці, якби ми народилися одразу в світі, де у всіх жінок волохаті ноги, ні у кого б не було питань з приводу того, що це красиво, ні красиво. Всі б такі, це тут окей. Є ще один момент, мені здається, от зараз є. Дівчата можуть сказати, да, хтось більш темноволосий, хтось світловолосий. В когось, в принципі, не росте волосся на ногах, чи його мало.
або дівчата, які мають голитися, і в них просто чорні цятки явно виражені. І в нас є така фішка, погана фішка в дівчат, це порівнювати себе з іншими. І в першу чергу, мабуть, це не з точки зору, що там не я не сподобаюсь чоловіку, а це з точки зору порівняння себе з іншими дівчатами, можливо, з подругами, і в неї не так, а в мене так, хочу бути, як вона, хочу бути гарнішою. Угу, угу. Зрозумів. Коротше, голіться, не голіться, самі рішайте. Все, от до цього ми прийшли. Це вибір кожного чоловіка або дівчини. Кому потрібно, приходьте на депіляцію, не хвилюйтеся, не треба боятися, це все легко і комфортно. А тих, хто не хоче, це ваш вибір, і ви можете робити з волоссям все, що вам заманеться. Да. Хоч фарбуйте, хоч стрижки оформлюйте. Робіть, що хочете, коротше. Наступне питання, наступна тема, яку я хотів обговорити, це трошки до теми моєї болі стосовно волохатої попи. Ще є така невеличка біль у мене. Питання, як безболісно депілювати мошонку? Отаке питання. О, дуже, дуже цікаве питання. У мене є одна дякую за питання, історія, це дуже цікаве питання. Пов'язана саме з мошонкою. Звучить непогано. Ну, просто, я вибачаюсь, просто я, типу, завжди, по-перше, якщо, ну, давайте, у мене немає ніяких полосок, я роблю все станком, типу, якоюсь бритвою. Я завжди травмуюся, коли цю зону голю. Якщо, а я не знаю, а, до речі, воск, якісь полоски, мені просто, я боюся, типу, якщо, наприклад... Ну, це не прям такі полоски, як полоски продаються. Це ж можна мошонку отравати, якщо отак, типу... Ні, нема такого відчуття. Все, ладно, працювати розказуй. Працювати треба дуже обережно, щоб дійсно не шкодити шкірі, тому що шкіра дуже така тоненька, саме вообще на мошонці. Тоненька. У мене була історія, до мене ходив хлопець, я, чесно, не знала, якої він орієнтації, тому що він такий, як метросексуал здебільшого, так себе поводив. І ми робили завжди там пахви і зону бікіні, і вже зробимо лобок. Лобок, в принципі, як і в жінок, одне те саме, проблеми нема. Проблема в роботі з чоловіками – це саме мошонка. І ми працюємо, я дуже повільна, я дуже обережно. Він мені такий, ну що там, і що так довго? Я кажу, ну, якщо в тебе, звісно, мошонка була трохи менше, можливо, було би швидше. Треба було кондиціонер підробити. Воно таке... Просто от в даному випадку розмір має значення. Ні, ну це ж, я вам скажу як чоловік, що розмір мошонки залежить абсолютно від температури. Ні, ну тут, да, можна було, звісно, включити кондиціонер, але в мене його тоді не було в кабінеті. Ага. Ну, у мене просто завжди, до речі, лайфхак вам, чуваки, я нещодавно відкрив лайфхак, якщо ви хочете більш зручно голити мошонку, просто мийтеся, ну і якби робіть це з холодною водою, тому що тоді набагато легше, бо якщо в гарячій, блядь, у тебе розтікаються, блядь, по рукам, тобі навіть непонятно, куди бритву прилягати, блядь, коротше, дуже сложно. Ай. Все, ладно, вибачте за цю тему, просто хотів поділитися своєю волохатою попою і мошонкою. Все. Все можна зробити. Наступне питання, точніше тема. Я так розумію, ну я коли уявляю твою роботу, я думаю, що напевно багато клієнтів соромляться. Ну, особливо, давай, ми кажемо зараз про видалення волосся з пахової зони. Угу. Тобто я розумію, що якби люди до тебе приходять, і вони ж якби, ну, відкривають все, що можна. Так. І я думаю, що, напевно, багато людей соромляться. Я не знаю, звісно, як ти справляєшся з цим, як змусити людину, ну не змусити, як зробити так, щоб людині було не соромно. Може, ти спочатку показуєш свою зону бікіні? Ні, я до такого ще не дійшла. Ну, в загальному до мене приходять люди, які давно на мене підписані, вони зріють до того, що вони йдуть до особистості, вони вже мене знають, і вони в спілкуванні вже не соромляться, але соромляться показувати, да, роздягатися. Я кажу, що я як лікар, ну, не звертайте на це уваги, я роблю свою роботу, ви можете лягти, я вам дам, що вам треба дати, або м'ячики в ручки, або там анекдоти можу розказувати, ну, наприклад. Ну, в загальному можете закрити очі, я зараз це швиденько, все, швидко зроблю, і все, підете додому щасливими. Приходять всі такі, може, насуплені трохи, типу, ось зараз буде боляче, ой-ой-ой, як це перетерпіти, потім виходять всі щасливі. І задоволені. Ну, от реально, просто всі щасливі. Або що це закінчилось. А тому що це закінчилось, так? Або тому що, ну, результат і ефект. Угу. Поняв, хорошо. Вгадайте, де справжній звук, а де підставлений? Музика.
Та ладно, можете насправді не вгадувати, я просто хотів повйобитися тим, що я вмію грати на барабанах. І одночасно з цим я хотів би запустити збір розіграш музичних інструментів на ЗСУ. Протягом наступних 3 тижнів я розіграю цю MIDI-клавіатуру, а ще мікрофон і драм-машину, но про них пізніше. В кожному подальшому випуску буде нова банка на новий інструмент. На цьому тижні, як ви поняли, розігруємо MIDI-клавіатуру. Після закінчення 3 тижнів, коли на всіх 3 банках збереться певна сума, я оберу рандомайзером 3 переможців, які отримують по інструменту. Умови розіграшу прості. Переходьте на банку в описі. Кидайте свій донат від 300 гривень і ставайте учасникам розіграшу. Це без ріфми, але нічого страшного. Також нічого страшного. Якщо ви закинете менше 300 гривень, нічого страшного. Повторюся, навіщо я це все кажу під барабани? Я ж вам уже казав, що я люблю вийобуватися. Якщо хочете саме MIDI-клавіатуру, то кидайте побільше грошей на банку саме під цим відео. Всі зібрані кошти з 3 банок і з 3 цих музичних інструментів будуть відправлені благодійному фонду «Дякую тобі». І вам дякую за те, що ви приймаєте участь в розіграшах і в зборах, і вообще, пока! Чому краще ходити до вас, майстриня депіляції, ніж просто вдома це робити? В чому, ну, в основному, що? Головна перевага – це те, що надовше можна видалити волосся, да? Ні, вдома теж можна собі зробити або цукрову, або воскову депіляцію. Вдома не зробиш лазерку. Угу. Да? Стосовно робити вдома от саме депіляцію, епілятор, він залишає дуже погані наслідки на шкірі і вростання волосся просто катастрофічне, і це біль така доволі нестерпна для більшості. І самому собі зробити боляче – це складніше, ніж прийти, і тобі все швидко зробили, якісно зробили, обробили все правильно по протоколу, ти виходиш додому, знаючи, що з тобою буде все окей. Вдома ти можеш зробити собі гематоми, синці, роздратування, не знати, чим обробити то все, і потім мати проблеми на протязі цих 2 тижнів. От, тобто, типа, волосся там може і не буде, але будуть потім інші проблеми. Досить логічно, насправді. Отаке питання. Мене бров. Часто просять оце видаляти у тут волосся? Просять, да, інколи навіть лазерку робимо, щоб взагалі не росло. Це нормально, що я підбриваю тут, бо мені всі кажуть, що це хуйня, треба вирвати. А чого не висмикуєш? Я боюсь. То пінцетом можна. Пінцетом вдома, сам собі, вообще, на ізі. Я це виріжу, бо це побачить моя дівчина. І знову буде змушувати мене пощипувати брови. Я просто боюся пощипувати брови, і все. А якщо закрити очі, взяти м'ячики в руки? Не від всіх проблем рятують м'ячики, Віталія. Ох, так, ладно, хорошо. Ну, в общем, а що, чим погано, що я, наприклад, можу собі підбривати під між бровима? Що, просто швидше буде рости і, типу, інтенсивніше? Ну так, ти підбриєш, воно наступний день росте. Ну ти там 2-3 дні почекаєш, поки воно нормально стане видно, знову бриєш. А якщо мені норм, що я типу підбриваю? Та взагалі пофіг. А, все, спасибо. Мені просто важливо було це почути. Отаке питання. Я чув, по-моєму, з якогось інтерв'ю порноакторки чи щось таке. Не з Джозефіна і Джексон. Випуск можете подивитися десь там. Інше інтерв'ю якоїсь іншої, там, чи американської, чи якої порноакторки, неважливо. І вона там розказувала, що от останнім часом вона відмовилася від епіляції депіляції. У неї там якась або не бритись, або ще щось. Тому що ніби як нагала побрита зона глибокого бікіння, це, типу, як більше приваблює якихось педофілів, що це, типу, як асоціація з дитиною. Ну, це вона розказувала, як порноакторка, типу, що от зараз ніби як більше іменно небритість роблять. Ти якось відчуваєш, є якийсь бренд на бренд, блядь, тренд на небритість? Тренд. Чи всі нагало в основному? Здебільшого приходять саме на те, щоб зробити все під нуль, тому що це комфорт. Інколи просять залишити дорожку, або щось, типа тріугольничка, пірамідки, не знаю. Ну, ти це робиш вже якісь, типу, інтимні стрижки, да, якщо там ну, просять? Ну, це не назвеш стрижкою, це можна просто запілювати не все, щось залишити, як при потребі, якщо волосся довге, можна там пройти з тримером і ок, щоб воно було, виглядало симпатично. Угу. Нічого більшого я там ніякі наклейки не клею, типа стразіка, ви щось на кшталт цього, я не роблю. До речі, була цікава історія.
пов'язана саме з волохатістю. До мене прийшла жінка в свій час зробити саме класичне бікіні, при тому, що вона була повністю вся в інших зонах волохата. Тобто були волохаті пахви, повністю ноги, і це нормальне довге таке волосся, і все бікіні, а треба було зробити класику. Класичне бікіні, ну це, можна сказати, ладошка від трусиків. Угу. І я спитала її, чому. Вона каже, що в неї фотосесія. Цікаво, типу, а чого не все робити? Вона, ні-ні, все мені не, не розрішає чоловік. В смислі? Фотосесія суто вагіни, получається? Чи не вагіни. Ні, фотосесія суто лінії класичного, тобто не фотосесія, боже, депіляція, суто класично лінії класичного бікіні. Тобто от ви вдягаєте купальник або труси, і щось от збоку стирчить, на чотири пальці. Оце прибирається, все інше лишається. Я в неї спитала, чому саме ця частина. Ну, тому що, каже, фотосесія, а все інше не розрішає чоловік. А що за фотосесія? Чисто вагіну фоткали у неї? Ну, типу, що фотосесія, я не розумію. Ні, вона була в нижній білизні, просто все інше її не турбувало. От вона для себе вирішила, що саме це волосся для неї не ок, все цікаво. Інше ок. А для чоловіка вона має бути вся з волоссям. До речі, це цікаво, що от у чоловіка вимога, щоб типу було волосся, бо зазвичай навпаки. І вона така ще так каже: ну, взагалі він нормальний, звісно, чоловік, але от в нього типу така фішечка є. А вона і не проти, тому що не треба це. Ні, звісно. Поняв, хорошо. Так, що у нас тут ще у мене були за запитання? Ну, це так, дурне. Чи можна продати волосся, яке ти збираєш? Хто-то купує лапкові волосся? Я просто навіть не знаю, як його зібрати. Ні, звісно, коли робиш воскову там аплікацію, вона лишається все з волоссям. Можна було продавати, розплавляти, там щось може, робити. З цього волосся можна оці робити для мийки посуду, тільки жорстку цю штуку, поняли? Оці йожики. Можна, можна. Хорошо, а чи буде у мене діабет, якщо я часто буду робити шугарінг? Є, до речі, алергія на цукор, от саме там на мед в людей може проявлятися, mm-hmm. алергічна реакція на шкірі. Ну, діабет, ні, не получиш. Не буде, хорошо. Ну, все тоді. Що тебе дратує в роботі майстрині депіляції? Можу сказати, що дратує мене люди, які записуються і не приходять. І потім не відповідають на телефон, блокують тебе усюди, типу, це не я, взагалі, не знаю, нафіга я записалась. А ти приходиш на роботу, ну там, я працюю з 10, для мене це рано, якщо що. Я приходжу на 10, взагалі, єле себе скупи зібрала, в кулак прийшла, а її нема. Ну, капець, потім сидиш, втичеш. Ну, це трошки... у кожної другої професії. Так, от вже багато хто в цьому шоу казав, що люди, коротше, безвідповідально до часу ставляться і не приходять. Безвідповідальні, в принципі, до всього. Не то, що там моя забула, а в принципі, ну, типа, записалась, не записалась, не має значення. Угу. Це не повага до майстра, до його часу. Я не кажу вже по заробіток. Ну, це ну, да. Таке. Що ще? Інколи я дратуюсь, коли, наприклад, я бачу, що я можу зробити все швидше, зробити воском, а людина каже, ні, я воск не хочу, тільки цукор. І ти розумієш, що це плюс 20 хвилин часу, наприклад, якщо робиш ноги. Ну, не то, що я там злюся, але я роблю, але потім думаю, якого хера я хотіла воском. Ну, а що, це ж всього зайві 20 хвилин. А коли ти, наприклад, 10 людей в день, тебе приходить на комплекси, ти ну, реально дуже устаєш і ну, хочеться що, да, вже додому. Ці 20 хвилин можна було відпочити, умовно. Звісно, посидіть. Просто це швидше. Ну, не дивитися принципі... на волосся хоча б 20 хвилин. Ні, волосся мене не дратує. Я взагалі люблю свою роботу. Клас. Чесно. Є ще якісь моменти, що дратують? Може, в якомусь конкретно під час роботи що-то дратує, може, що-то, я не знаю, не оторвалась полоска, буває тобі таке, що ти дергаєш, а вона не отривається. Це ти, чи ти вже професіоналка? Ні, буває, буває, буває. Це коли дуже жорстке волосся, і ти думаєш, зараз я зараз все швидко так зроблю акуратненько, і ти робиш ривок, а воно взагалі не туди, не сюди. І в мене такий вираз обличчя, я дивлюсь в стінку, щоб мене не бачили в той момент просто. Ну, раз, два, три, вдох-видох і погнали, робимо. Я в принципі, знайду вихід з будь-якої ситуації. Ну, я намагаюсь. Ти ж не залишиш полоску просто у людини, така, типу, ну, ладно, воск скинути 50 гривень. Воск просто його не розтворить взагалі ніяк. От це ти намазав, треба вже, воно висохло, треба його висмикнути. Хочеш ти того, не хочеш. Просто капець. Потрошки, по чуть-чуть, там, з інших сторін, як якось підійду. Ну, так, да, таке буває. Капець.
А є ще щось, може, що дратує? Така теж вагома типа штука, це коли людина приходить з покерфейсом. Взагалі ніякої емоції немає, ти їй добрий день, ти ось посміхаєшся, будь ласка, там то-сьо, зробіть, роздягніться, може вам там, може серветочку, може в туалет, може водички. Вона, може м'ячик. Може м'ячик, лягла. Ти робиш свою роботу, щось, типу, вам боляче? Норм. Все нормально? Норм. І виходить, і здається, що інколи вона просто хоче тебе вбити, або вона тебе ненавидить, і ти такий, що робити? Я просто ніяковію, я не знаю, я взагалі дуже емпатична людина, я переймаю на себе всі емоції, і я переживаю, я хвилююся, а потім вона приходить через місяць, і така вже взагалі інша людина, вона вже посміхається, а, типу, привіт, все добре, давай продовжуємо. Це, може, настрою просто не було, умовно, в той день чи щось таке? Ну, це ж не одна людина, це так багато. Багато, так? Да? Да. Ну, у багатьох, може, поганий день. Останнім часом у багатьох, часом, я думаю, да. Часто погані дні якісь, або щось таке. Ну, я просто, я намагаюся з людьми, там, або в сфері обслуговування, або, ну, неважливо, взагалі з іншими там людьми спілкуватися завжди вічливо, навіть незалежно, який у мене настрій. Але буває, коли настрій надто поганий. Та й в мене буває настрій поганий. Я теж людина, я, в принципі, теж можу не розмовляти і намагатись не розмовляти, але я показую, типу, що чому я така. Mm-hmm. Там, я можу сказати, що я втомилась, вибачте, будь ласка, там я зараз суденько все зроблю, окей, будемо там, подивіться, будь ласка, кліпи на ноуті або щось на кшталт цього. А тут я просто не розумію, я, може, хочу щось спитати, мені так не відповідають однозначно або кивають головою, да, ні. Угу. Ось, ну це мене дратує, тому що я така людина, я хочу знати, чи все окей, чи все добре, а там для когось, може, це ще пофігу. Ну, я поняв. А може, це, до речі, не спитав, а може дратує запах? Буває, коли з гігієна, запахом приходять гігієна клієнти? Гігієна в загальному. Це така дуже важлива тема, я думаю, всюди. Є моменти, які дівчата, особливо молоді дівчата, не звертають на то уваги. Сказати там про запах поту – це така штука, всі, знаєш, вони всі по-різному потіють, і в когось може дуже сильно пахнути, в когось ні. Я на то взагалі не звертаю уваги. Нема такого, що я там почула якийсь запах і думаю, о Боже, там я піду в туалет, схожу, бо мені погано. Ні, такого нема. Але от коли приходять на глибоке бікіні і мають проблеми зі здоров'ям, і я в той момент теж не знаю, як коректно і правильно сказати, що треба сходити до гінеколога. І тут я вже починаю, а чи ви ходили, чи ви перевірялися, чи все добре? Людина така, да, зі мною все окей. Думаю, ну, звісно. Це, звісно, не окей, але потім я знаходжу моменти, коли я скажу. Нещодавно я ще стикнулася, я не знала, що я в житті таке побачу. Скажу чесно, до мене прийшла клієнтка, ми робили лазерну епіляцію, ми вже повертаємося на зону міжсіднички, і я бачу глисти. О май гад! Ти їх бачиш? О май гад! Вони такі, дарова! Ні, ну це був один, звісно, ці, що білі, маленькі, як вони там називаються, аскариди наче. І я така, о май гад, а людина лежить до мене спиною, вона не бачить моїх емоцій, і я така, так, я лікар, все добре. Я обробила зону, в мене є всі засоби в кабінеті, всі медичні засоби, ну, за потреби, я обробила зону і все зробила. Я ні слова не сказала людині, я просто не змогла. Я не знаю, як сказати дорослій людині, у вас глисти. Бля, я теж не знаю. Як це лікарі вивозять, прикинь? Це, коли треба дорослій людині сказати, лікарі що не глисти. Лікарі взагалі супер молодці, так. Да. Блін, це... А, так, ладно, я не хочу просто і продовжувати цю гидку тему, але це так, я просто бачив, я глисти бачив тільки в докторі Хаусі, коли вони виростали до 50-метрових розмірів і вилазили через око, ні, ну, чи ще щось. Це взагалі жесть. Ні. Ну це він якийсь маленький був, чи типу... Ну маленький, оце дитячий варіант глистів. В дитинстві були в тебе глисти? Бейбі-глисти, дитячі глисти, я поняв. Да, от такі. Ні, ну я не знаю, я не пам'ятаю, до речі, прям були у мене глисти чи ні, але, ну, коротше, ладно. Блін, ну це цікаво, звісно. Так що я намагаюсь виховувати в собі, як сказати, таку позицію, що треба говорити. Ну, типу, не змовчати, а сказати. Ну, це складно. Да, блін, ну це складно. Ну, людина ж теж може з нормальним посилом це може сказати, а людина це може сприйняти якось іншому. Звісно, вона до тебе просто потім не повернеться, і це обідненько. А бідненька, реально. Бідненька. Ну нічого, з листами ходить, правильно?
Ладно, вибачайся. Не знаю, може у мене теж глісти, не знаю. У мене попа чешеться часто. Може у мене теж глісти. Ну. Давай я прийду до тебе на депіляцію. Давай. Тільки пообіцяй, що мені скажеш. Я скажу, я скажу. Мені я скажи, все якщо скажу. У мене буде глісти, все. Ох. А, так, що я дивлюся в телефон? Є ще якісь моменти, що тебе дратують? Я не можу сказати, що це прям сильно дратує, але я ніяковію, коли мене питають, типу, а знижка буде? Mm. Ти такий думаєш, в мене є там комплексні пропозиції, ти обговорюєш ціну при записі людини, і потім я така, ні, ну ладно, на тобі гроші. Була історія, коли до мене прийшла дівчина, вона молода, в принципі, років 30 плюс-мінус. Вона прийшла в такому одязі села, десь село під селом. Воно все мало такий запах грудної дитини маленької. І вона прийшла до мене на депіляцію на все тіло. І я не розуміла, вона розрахується чи ні, бо виглядала дуже бідно, чесно, прям максимально. Але ми зробили процедуру, все окей, я до останнього так переживала. І коли вже було питання розрахунку, вона така, да, щас карточку достану, така пік, там, скільки там сума була, десь під 2000 гривень, бо ми прям все максимально робили. Вона легесенько розрахувалася, потім я задалась взагалі питанням, коли вона до мене далі почала ходити, ну, типа, чому так? І вона, коротше, жила в селі, в неї було троє дітей від різних абсолютно чоловіків. І от останній чоловік, який в неї був, він її спонсорував на те, що вона за собою доглядала. А познайомилася вона з ним на порносайті. Вау, це сюжет стосується кожного? Чи що це? Реально, виглядає, ніби ця жінка зараз зайде в студію. Ні, не зайде. І розкаже свою історію. Фух, блін, цікаво, звісно. Взагалі, коли працюєш з людьми, в моєму випадку не так, як з майстрами манікюру, там по 2 години зі мною не проводять часу, але, в принципі, я знаю дуже багато цікавих історій в плані життя людей. Просто от не то, що там осуд, а саме от такі цікаві історії. Дійсно цікаві, як з цією дівчиною, яка познайомилася з чоловіком на порносайті. А що вона там робила на цьому порносайті? Чому в неї троє дітей від різних чоловіків? Я не знаю. Їй подобається. Заключний етап нашої розмови – це дилеми. Я придумав деякі дилеми, тобі треба вибрати щось з 2 варіантів. Готова? Да. Перша дилема. Ти відчуваєш всю біль замість клієнта? Або на тобі росте все волосся, яке ти видаляєш? Я готова терпіти біль. Да? Да. Блін, ладно. Я просто хотів ще додати в другу умову, що волосся прям може рандомно рости. Умовно, ти видала волосся, тут хуяк у тебе коленка з волоссям. Просто тепер вся коленка. Ні, ну коленка – це полбіди, а якщо, наприклад, вуса чи борода, ні, я не готова. Угу. Поняв, добре. Друга дилема. Кожен чоловік, що до тебе приходить, збуджується під час сеансу, або ти збуджуєшся під час кожного сеансу? Така, о, глісти. Бля, ладно. Вибачте, я нечаянно. Ні, чоловіки, в принципі, чоловіки можуть збуджуватися під час процедури. Я не знаю, що вони там собі фантазують під час, але це недовго триває. Угу. Так що окей, пусть збуджуються. Потім ти обриваєш, вони такі, фоп, все. Да, так і є. Поняв, добре. Ну, давай так, у виправдання чоловіків скажу, що, в принципі, коли ти роздягаєшся перед жінкою, ну може, це не обов'язково, що ти прям хочеш її там, я не знаю, зараз прям тут домагатися, ну не знаю, буває таке, може типу привстати, просто якщо ти роздягнешся, наприклад, у мене буває таке, коли я при дівчині роздягаюсь. Будемо знати. Це вам, ладно, добре, дякую. Третя дилема. Ти повинна видаляти волосся тільки пінцетом, або кожен раз, коли ти депілюєш якусь частину тіла, людина повністю залишається без волосся. Вообще. На голові, брови. І вообще везде нема волосся абсолютно. Міжсідниче без волосся. Пахви без волосся. Все без волосся. Бляха, тут навіть не знаю. Мені складно вообще. В принципі, я перфекціоністка в роботі, я завжди, якщо за потреби доробляю пінцетом, це в депіляції шугаринг-воскова. Але якщо це ти робиш довго, мене потім рука болить, і я оце дратуюсь таким чином. Тобто
це доволі складно робити це на постійній основі. Тому хай ходять лисами. Правильно. Добре, хорошо. Останній етап нашої розмови – це бліц. Короткі питання, короткі відповіді. Поїхали. Воск чи шугарінг? Шугарінг. Поголена срака чи тепла срака? Тепла. Зона паху чи зона комфорту? Комфорту. Шугарінг чи шугардейді? Шугарінг. Кричати від депіляції чи кричати від цін на депіляцію? Від депіляції. Ладно. Ну це такі питання, навіть ніхто не зреагував. Я не знаю, наверное, це не сильно дорого, да? Я просто ніколи не робив, я не знаю. Ну, тут хто як себе оцінює, в принципі, в якому приміщенні працює, яка там ну, досвід цьому, роботи. В принципі, депіляція – це не дуже дорого. Угу. Ні. Що особливо дорожче, манікюр чи депіляція? Дорожче? Да. Депіляція. А, ну ладно. Ну, добре, може я колись і схожу, але я не обіцяю. Та давай. Ні. Зробимо випуск. Випуск ще один, тільки вже тобі на канал. Ох, так, там будеш ти, і отак моя гола срака, просто, типу, отака розмова. Так. Несерйозна розмова, прям. Да. Залишилося останнє питання. Якби у тебе була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх майстрин депіляції цього світу, що б ти сказала людям? Приходьте. Приходьте! Це була Віталія, майстриня депіляції вашої області.